Про справи військові та воєнні будемо говорити далі. З нами на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець Збройних сил України та голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас. Слава Україні! Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава, раді вас бачити, товариство. І ми раді вас бачити і чути. Пане Іване, на Харківщині, зокрема у Вовчанську, захисникам вдалося стабілізувати ситуацію, але обстановка лишається складною. Це ж стосується і Липецької громади. І кажуть про те, що минулого тижня армія РФ здійснила там 83 атаки, а від початку сьогоднішньої доби зафіксовано 5 лише бойових зіткнень. Як, за вашою інформацією, там виглядає ситуація, як то кажуть, на ґрунті? Власне, кількість атак – це важливо фіксувати однозначно для розуміння інтенсивності бою чи для розуміння цілей, напрямків ворога. Але інколи один бій може затягатися на години, а може бути інтенсивність однієї атаки короткою, так як це роблять росіяни, потім друга, третя хвиля. Тобто до чого я веду? Насправді рівень боїв там досить серйозний з однієї сторони, але з іншої сторони, оскільки є розуміння напрямків і є розуміння цілі ворога, і вже десь зрозуміла і їхня тактика, маневр, за допомогою яких вони хотіли зайняти швидко Вовчанськ, взагалі розраховували прорватися в тили наших порядків, це вже вивчено, це вже дійсно окупіровані ті ворожі групи, які десь і намагалися прорвати. Зараз там дійсно відбуваються бої такого лінійного типу, тобто фронтального. Звичайно, що нашим бійцям там приходиться працювати в дуже серйозній обстановці, оскільки ми знаємо, що ворог безперервно намагається атакувати там наших побратимів не тільки піхотою, але і також максимально застосовує авіацію і артилерію, оскільки відстань насправді з російської території до Вовчанська там в межах 5 кілометрів. Тобто це означає, що і артилерія може працювати із російської території, а вже авіація, це і зрозуміло. Так і зрозуміло, що ворог буде намагатися максимально на цьому напрямку зараз тримати рівень інтенсивності бою, бо і буде намагатися додатково перекидати резерви, і буде намагатися розширити безпосередньо саму лінію боєздіткнення. І це пов'язано також зараз з тим, що швидкого бліцкригу на цьому напрямку не вдалося. А інформаційна кампанія, яка приділялася увазі до цього напрямку, надзвичайно велика. Зокрема, з ворогами пригадуємо, як вони нагнітали, масштабували інфопросторі ситуацію як вкрай загрозливу на цьому напрямку. Тому для підсилення своїх заявок, звичайно, вони будуть зобов'язувати війська на цьому напрямку безперервно атакувати для того, щоб інформаційний інфопростір відповідав тому, про що вони намагаються заявляти хоча б на даному етапі, тим паче, що ми знаємо, що і резерви, які він задіював на цьому напрямку, по суті, вже всі залучені. Там навіть з інших напрямків вони перекидають свої війська, що в свою чергу дає розуміння, що, скажімо, якщо і вони тягнуть військо, перекидають підрозділи з-під того ж самого Куп'янська чи з більш східних напрямків, це означатиме в свою чергу, що і вони послабляють або обмежують війська у маневру вже на цих напрямках, звідки знімаються боєготові підрозділи. Але в цілому лінія фронту зараз надзвичайно інтенсивна, надзвичайно багато боєзіткнень. І просто в нас вже чомусь крайній тиждень увага прикута до Вовчанська, до східного, до півночі Харківщини, але насправді інтенсивність бої не зменшувалась ні на східному, ні на південному напрямках в цілому. Ну, також увага прикута в напрямку Сумщини. Там росіяни зосередили 15-20 тисяч військових. І якраз питання, що це? Чи це відволікаючий так званий маневр? Чи це вони справді планують наступати? Хоча в той самий час на Харківщині, скільки у них там було, 50 тисяч? І успіху як такого там немає.
Ну, почнемо з того, що зараз взагалі та і на півночі Харківщини наступати тими силами. З самого початку було зрозуміло, що на якусь масштабну там оперативного рівня операцію навряд чи їм прийдеться розраховувати. Хіба за умови, якщо би вони зуміли просочитися, скажімо, за порядки наших військ, що ну хіба в теорії передбачало, і це так і показало. І вони зав'язли в лінійних боях. Та сама ситуація зараз і на Сумщині. Тобто ми можемо констатувати якусь певну ірраціональність дій Росії, російських військ. Можливо, тому що лінія фронту зараз абсолютно вже така чітка, зрозуміла. Навіть якщо і бувають успіхи, то на тактичному рівні. Там сторони з двох сторін, якщо і витискають супротивника, то не на значні відстані і незначні території. Можливо, в такий спосіб росіяни намагаються зараз створити якусь ірраціональність, ірлогічність для того, щоб неможливо було прогнозувати їхні дії або не сприймати як такі логічні. Можливо, як це військовий задум, можливо, це просто пов'язано з тим, що політичні виклики, якими є Росія, зобов'язують російське військове командування по лінії фронту діяти, скажімо, навіть не те, що там професійно чи непрофесійно, а не відповідно тій ситуації, яка є на фронті, але десь на угоду політичним рішенням Кремля, бо Путін за таких умов має можливість констатувати, що ми, російська армія, сильна, що я можу впливати не просто на лінію фронту боєзіткнення звику, а можемо розширити, тому з нами потрібно переговорів. Ну і та вже класичний жанр нагнітання, який вони роблять. Чому я це говорю? Бо ми бачили, що щойно вони почали наступати на півночі Харківщини. Одразу Путін почав заявляти месенджери про те, що він хоче миру, хоче переговорів миру. Харків його не цікавить. А буцім вже не мета його. Вже. От власне. Ну, але ще однією проблемою, яка зараз виникла поряд із харківською їхньою атакою, так і можливістю там теоретичною або відволіканням на Сумщині, це неможливість завдання ударів глибокий тил ворога на території Росії західним озброєнням. Так, бо фактично ми бачимо, що там розташовується їхня артилерія, склади, боєприпаси, рухаються танкові армії, підходять підкріплення, які можна було би розбивати далеко на підходах до лінії фронту або навіть до лінії державного кордону, але досі дозволу на широкомасштабне використання західних засобів ми не маємо. Як на вашу думку, коли Захід зрозуміє, що ну немає тут вже ніяких червоних ліній ні для кого в такій війні, і не треба їх для себе самим малювати, дотримуватися, яка ще більша ескалація може статись, аніж та, яка вже є? Нам, знаєте, ми можемо судити з поля бою про ситуацію. Ми бачимо рівень напруги, складності і рівень тих втрат, жертв і цього лиха, яке принесла до нас війна. Європа ще не відчула цього безпосередньо на собі або не є дотичною. І оце, знаєте, бояння смерті, гірше самої смерті, власне, оця ситуація у них і відбувається. Тобто вони весь час бояться, що опиняться в якихось дискомфортних умовах або щойно ми будемо ефективно знищувати противника на його території, то ворог може там пробувати якісь диверсії. Будемо говорити також відкрито, що і дотепер є і торгівля через треті країни з нашими союзниками. Є багато нюансів, які десь змушують їх там обмежувати. І законно, незаконно, логічно, нелогічно – це вже інше питання. Але також варто всім розуміти, що ми маємо теж свою зброю українського виробництва і та, яка стояла на озброєнні до широкомасштабного вторгнення. І на території російські колони, так, звичайно, не на таку глибину, яку би, скажімо, могли знищувати ті ж самі «Хаймарси» ракети чи «Атакамси», але на ту відстань, яку ми досягали, ми їх знищуємо вогнем артилерії. А от щодо окупованих територій, у нас є достатньо російських цілей, яких можна знищувати і європейською, і американською зброєю. Тут важливо, що все-таки розподіл зброї за пріоритетами, за напрямками відбувається. Це, що, на жаль, нам немає можливості завдавати масованих ударів вглуб російських порядків, особливо в зону
скажімо, там другої, третьої лінії логістики, зокрема їхніх складів, зокрема баз підготовки чи баз угрупування з їхніми військами, які там знаходяться від лінії фронту, там поза 50 кілометрів. Ось цим є проблема. Але я повторюю, що є і багато цілей ворога, які знаходяться на окупованій території України, де, скажімо, ті тактико-технічні характеристики і американської, і європейської зброї дають можливість працювати наповну. Пане Іване, ви абсолютно праві, що ситуація на Харківщині відволікла нашу увагу із решти лінії фронту. Розуміємо, що і важкі бої в Кринках проходять, і в районі Роботаного також. Також нас цікавить питання часового яру, так? Бо перед тим, як росіяни зробили оцю свій маневр і напад на Харківщину, основним питанням стояв часів яр. Як там ситуація зараз? Та сама, що і була і тиждень, і день тому, інтенсивність боїв, повторююсь, активна, і там ворог але і намагався. Зайти в забудову не вдається росіянам? Не вдається однозначно на даному етапі, і взагалі ми спостерігали, що навіть ті спроби зараз, які вони пробували робити, через певний проміжок, коли вони атакували основному піхотним складом, пробували зараз зайти бронегрупами в кількості там декілька десятків машин, і це теж знищується. Так що все-таки дуже добре, що ми звертаємо увагу і в плані часового яру, бо окрім того, що ви з вами ви сказали, що дуже багато було вкидів від Росії про те, що і вони і Роботино, і Кринки зайняли, але настільки неграмотно їхня інформкомпанія тут спрацювала, що навіть самі російські воєнкори, грубо кажучи, знаєте, в лапках, забанили інформацію російського міновбивства, і вони самі зняли це повідомлення в себе зі сайтів. Але це рідкісні такі історії. Насправді російська пропагандивна машина ніколи не дає зворотній хід, навіть якщо вона знає, що вона видає абсолютну брехню і неправду. Ну тут видно, настільки кричуще було. Ну і ще дуже коротко пригадалося мені, коли ви згадали про російських воєнкорів і те, як вони люблять ставити і знімати свої новини, то пригадався мені один з їхніх мегакомандувачів, так, умовних, це, ну, питання просте. А де Суровікін? Ну, як то кажуть, наслідив на Україні своєю лінією, а сам зараз, наскільки відомо, він в Сирії. Ну, після казематів, знову ж, невідомо, чи так було сказано, що він у Сирії, хоча якихось там позивів чи якихось ознак життєдіяльності в Сирії він не проявляє, не показує. Але це, знову ж, це, можливо, його, знаєте, врятувало один момент, що під час Пригожинського бунту до нього була прикута увага, а перед цим у нього був сформований ореол такого героя, генерал Армагеддон, безкомпромісний, жорсткий воїн. В місні Алеппо, так? Так, і сам Путін не міг уже настільки низько його скинути, тим паче якихось прямих проявів непокори Путіну Суровікін не зробив. Тобто його десь заслали, а де й невідомо. Там же є навіть вплоть до фотографії, як він десь по Сочі з жінкою гуляє. Ну, але це таке. Такі фотографії треба робити тільки для того, щоб визначити точне місце перебування мішені, але не більше. Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за аналіз. Іван Тимочко, військовослужбовець Збройних сил України, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами в головному заданні.